У Хмельницькій філармонії нагороджують меценатів, благодійників і волонтерів, які виграли у конкурсі «Благодійна Хмельниччина». Олена Лішук з Полонного очолює волонтерський рух «Твори добро, даруй надію», який допомагає онкохворим. Її колектив отримав відзнаку «Ангел добра» і здобув перше місце у номінації «Благодійна акція». Це для нас дуже несподіванка, так як ми це все робили не для того, щоб нас хтось відмітив і навіть подякував, але це дуже приємно. Для нас це дуже важливо, що наша праця і труд не тільки є у спасінні дитини, але й оцінена іншими людьми. У номінації «Благодійність неурядового сектору» перемогла хмельницька волонтерка Тетяна Баско. Жінка разом з колегами допомагає бійцям на сході України. Звичайно, ми працюємо не для нагороди, не для слави, але в той же час дуже приємно, що іменно наш колектив волонтерів, які працюють в торговому центрі «Дитячий світ». «Благодійна Хмельниччина» – конкурс, який в області влаштовують вдруге. Цьогоріч його організувала громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки». Аби подякувати небайдужим людям, каже співорганізаторка конкурсу Марина Українець. Це ще один спосіб сказати нашим волонтерам, добрим людям, які роблять ось таку непросту справу, величезне спасибі. Торік переможців конкурсу «Благодійна Хмельниччина» визначили у 8 номінаціях. В цьому році їх 10. Відзнаки «Ангел добра» отримали благодійні фонди «Хеседбеш», «Центр Добриня» та «Карітас», а також громадська організація «Тепло рідних сердець» та кілька підприємств області. Усього на конкурс було подано 81 заявку. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.